Вітаю вас, мої прекрасні глядачі. Новий день приніс нам не дуже приємну новину. Все місто закрили на карантин. Та хіба це не прекрасна нагода провести час зі своєю родиною та дивитись телеканал «Центральний». І поговоримо про те, що нам принесе 17 березня. Овни, реалістичний погляд на ситуацію буде подібний до вибуху або удару об землю. Секрет подолання перешкод у гнучкості, а не в упертості. Тільці, неважко уявити, як би ви розважились, якби не треба було працювати. Справи нехай накопичуються, а у вас настрій мрійливий. Близнюки, хочеться ясності, але як же непросто буде її знайти. На щастя, складна ситуація не така складна, як здається. Раки, невинні, здавалося б, розмови можуть стати джерелом непорозуміння, тож будьте обережні. Проблем вдасться уникнути, якщо дуже уважно стежити за мовою. Леви, ваша тяга до розкоші може зрости, але зовнішність оманлива і не все те золото, що блищить. Теж стосується амбітних планів, які ви неймовірно будуєте. Діви, часом при змішуванні уяви та інтуїції народжується справжня магія. Ви будете вражені потоком креативності, який захопить ваш розум. Терези, ви прекрасно бачите усі чудові можливості, які відкриються, але рішуче налаштовані ретельно оцінити кожен з них. Переглянувши обраний напрям, ви зможете сфокусуватись на поточному моменті. Скорпіони, головне представити нове рішення терпляче і розумно. Можливо, мова йде про прощення і примирення з людиною, яка вас образила. Втім, ви вчините так не по доброті душевній. Просто вам набридне жити з вантажем образи на душі. І це прекрасне рішення. Стрільці, якщо хтось може полегшити вашу ношу, не відмовляйтесь від допомоги. Але не виключено, щоб просто дивитись на ситуацію крізь рожеві окуляри і очікуєте від цієї допомоги занадто багато. Козероги, день буде насиченим у плані спілкування. Ви зможете уникнути проблем, якщо будете слухати дуже уважно. Водолія, розшифровка радикальних і незвичних ідей буде даватись важко, так що ви будете схильні прислухатись до чужої точки зору. Риби, егоїстичний підхід до спілкування з людьми не вирішить проблем, а лише створить нові. Важливо більше говорити «ми» і менше «я». Прощаючись, я хочу нагадати вам, що карантин – це час, який ви можете присвятити не інтернету, а своїй родині. Грати у веселі ігри, більше спілкуватись і обговорювати усе, що сталося раніше. Це тільки допоможе зробити родину міцнішою, а настрій кращий. Не хворійте і до нових зустрічей на телеканалі «Центральний».